На другий день я вставав, не боліло. Ну, так, чуть-чуть біль маленька, так як. А так нормально вставав вже. І на другий день перевели мене в свою палату з післяопераційну. Я вийшов, встав сам і пішов помаленьку. І нормально. І зараз болі не чую, нічого, все добре. Так розповідає про своє самопочуття після оперативного втручання пацієнт, якому 2 тижні тому зробили операцію на черевній порожнині. Замість швів у нього лише кілька невеликих розрізів і дренажна трубка. Операцію робили новим обладнанням. Близько години тривала операція, закінчилась успішно, без ускладнень. Виконання цієї операції саме лапароскопічним шляхом дозволило нам скоротити час до початку спеціалізованого лікування в середньому днів на 7. Ми скоротили шлях до початку хіміопроменевої терапії. У протипухлинному центрі повністю оновлений операційний блок, до складу якого входить 5 операційних і господарські приміщення, розповідає лікар-анестезіолог Галина Ліжанська. Ми отримали 5 операційних залів, було 4, отримали сучасне анестезіологічне забезпечення, наркозно-дихальна апаратура сучасна, яка дозволяє краще контролювати стан пацієнтів під час оперативних втручань, сучасну анестезіологічну консоль, яка включає в себе монітори, інфузійні системи. Нова апаратура дозволяє повністю контролювати стан пацієнта на операційному столі, розповідає лікар-хірург-онколог Хмельницького обласного центру Валентин Прокопович. Маючи новітнє обладнання, ми краще бачимо, краще оперуємо, безпечніше оперуємо і можемо виконувати ті операції, які раніше виконувалися тільки відкритим шляхом і з набагато більшою травмою для пацієнта. Маємо чудовий монітор, який дає збільшення набагато більше, ніж хірург може бачити власними очима і ніж хірург може бачити навіть в операційну лупу. Його можна порівняти з нейрохірургічним мікроскопом. Звідки взяли кошти на нове обладнання, що дозволяє робити лапароскопічне втручання та ремонт, розповідає директор закладу В'ячеслав Мороз. На фасад у нас ми витратили приблизно біля 6,5-7 мільйонів гривень. Це були кошти Державного фонду регіонального розвитку, кошти обласної ради, кошти безпосередньо нашого закладу. На капітальний ремонт приміщень операційного блоку були джерела фінансування – це місцевий бюджет, обласна рада, кошти Державного фонду регіонального розвитку і частина коштів, які ми отримуємо за рахунок контрактування з Національною службою здоров'я України. І на сьогоднішній день загальна сума на будівництво, на придбання медичного обладнання, прийняття нових інженерних рішень – ця сума близько 11 мільйонів гривень. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.